Друзі, всім привіт! Якщо ви щасливий власник ось такої інтегрованої системи MSR WindBurner, тоді це відео для вас. Я хотів поділитися з вами пригодою, яка з нами сталася в поході. Просто в один прекрасний момент на звичайному приготуванні, під час звичайного приготування їжі у нас перестав іти газ на пальник. Тобто балон був справний, все було добре, а на пальник подача газу припинилася. Я спочатку думав, що проблема в клапані балона, але нас спасло те, що у мене був запасний маленький пальничок, і ми його приєднали і переконалися в тому, що не в клапані проблема, а безпосередньо в самому пальнику цієї інтегрованої системи. Коли ми повернулись додому, я почав вивчати цю тему, шукати ж в чому причина, і натрапив на одну статтю, в якій було сказано, що проблема в запобіжнику. І ось він перед вами. Бачите, така пластмасова штучка. Вона вже сюди заховалася в мене. От проблема вся ось в оцій пластмасці. Я не знаю, де вона там точно була і яка її роль, але ця штучка нам зробила неприємності. Вона вже кудись полетіла. В цьому відео я зараз спробую показати, де саме вона знаходиться, як я до неї добрався. І, в принципі, без проблем я її звідти вилучив. Вилучив за допомогою просто, от у мене є струна стара. І мені знадобилось розкрутити 5 гвинтів. Вони всі зірочки, один 10-й номер, а другий взагалі зовсім малесенький, і у мене не знайшлось зірочки, то я використав звичайний шестигранник, самий маленький, який у мене був. А це саме 1.27. От. Шестигранник, він зміг викрутити цю зірочку малесеньку, ось такий він. Значить, ці дві зірочки, перші два гвинта, знаходяться в оцих бокових отворах. Треба через боковий отвір дістати до цієї зірочки і викрутити її з одного боку і також з іншого боку. Після цього ми знімаємо оцю верхню частину і оцю решіточку. Далі ми знімаємо більшою зірочкою ще три гвинти. Зараз я це зніму і вам покажу далі. Я викрутив два перших гвинта і просто знімаю верхню частину пальника, знімаю решітку, і перед нами ще три гвинта. Їх ми розкручуємо також ключиком. Я розкрутив. І тепер знімаємо. Воно знімається в сторону. Отако. І верхня частина просто витягується догори. Тут є резинова прокладочка. І з внутрішньої сторони у нас є отвір. І от оця пластикова штучка, цей запобіжник, він знаходився саме в цьому отворі. І за допомогою такої тоненької струни, голки, можна витягти його, виковирити. Це в нас резинка, резинова прокладка, я її не знімав. І він, цей запобіжник, він просто акуратно викрутився в мене. Він має таку спіральку у вигляді спіральки, і він, в принципі, вийшов звідти доволі легко. От. Ще тут є металева така пластинка. От, вона в мене зараз вже чомусь відпала вниз, а так, в принципі, вона знаходиться отут і прикриває цей отвір, от, резиночку з отвором. Все, я дістав той запобіжник і в зворотньому порядку збираю все назад. Треба трошки притиснути цю металеву пластинку, щоб вона не вивалювалась, і потім ставити на своє місце пази в напрямку викручування.
закрутив три гвинти і ставимо назад все на своє місце, так як було. Тут помилитися вже неможливо. Просто одягаємо, дивимось на отвір. Мають співпасти отвори, якими ми останні два гвинта будемо закручувати. Зірочка, в принципі, нормально закручується шестигранником. Тепер головне попасти. Під час закручування оцих бокових будьте дуже обережні, тому що вони досить ніжні, можна просто злизати, якщо не попали на різьбу. Все. На цьому, по суті, все. І тепер перевіряємо. Газ пішов. Все горить. Така маленька дрібничка, а стільки проблем може створити в поході під час експлуатації. Тому отака порада. Якщо маєте можливість, одразу позбудьтеся цього запобіжника, поки він не вискочив десь у вас в поході. І ще я раджу все-таки брати з собою запасний маленький пальничок на випадок, якщо основний виходить з ладу. Це зайвим ніколи не буде. Сподіваюсь, відео було корисним. Якщо так, підтримайте це відео вподобайкою. Підпишіться на канал. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.